На Буковині сім'ю перевіряють на коронавірус. Мама та син із Хотинщини Галина і Назар Думанські днями повернулися із Китаю. У східній країні, де зараз вирує смертельна інфекція, 4-річний хлопчик лікувався. Чи не підхопили вірус буковинці? Далі в сюжеті. Це сім'я Думанських із села Долиняне, що на Хотинщині. Ми познайомилися з Галиною та Назарком ще торік, коли вони лише планували їхати на лікування до Китаю і просили про допомогу у небайдужих. Я вірю в чарівників, які нам допоможуть, в хороших небайдужих людей. У 4-річного Назарка ДЦП. До цього хлопчик уже був на реабілітації у китайських фахівців. Результати були успішні, тому батьки, назбиравши грошей наприкінці грудня, в четверте полетіли до східної країни. В Китаї Новий рік і багато спеціалістів поїхало додому, навіть в провінцію туди Хубей, Ухань. І вони вже не в змозі були повернути. Думанські пробули у Китаї майже 2 місяці. А коли влада республіки раз за разом через вірус продовжувала вихідні, буковинці вирішили повернутися в Україну. Сидіти там теж нам не було сенсу. Ми не займаємось, і гроші йдуть, проживання, гроші тягне. Ми зрозуміли, що нам треба їхати, тому що перенесли вихідні ще на деякий термін. 13 лютого Галина та Назарко були вдома у Долинянах. І хоча симптомів не було, звернулися до лікарів. Це сім'я здорових людей, які не мали жодних підозр на наявність того чи іншого інфекційного агенту взагалі. Ми лише по відношенню до них діяли трошки більш, скажімо так, уважно. У буковинці взяли мазки на аналізи. Зараз їх перевіряють у Києві. Зразки було доправлено до Центру громадського здоров'я, де наразі проводяться дослідження на інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Епідеміологи заспокоюють. Усе вказує на те, що буковинці повернулися з Китаю здорові. Основна мета, яка ставилася – не допустити жодних напруг ні серед мешканців села і не створити тим більше якихось тисків на родину, яка була в Китаї. Тим більше говорити про те, що хотинчани можуть бути лише переносниками смертельного коронавірусу, теж немає підстав, каже Марія Поліщук. Вірус новий, але на сьогоднішній день ми про цей вірус такого не знаємо. Лише від хворої людини до хворої людини. Тим часом у області чекають на поставку тест-систем, за допомогою яких можна буде перевіряти буковинців на коронавірус. Міністерством охорони здоров'я України і Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України нас запевнено, що це буде в найкоротший термін. Панічних настроїв у людей немає. Більшість опитаних нами буковинців вважають, що небезпечний вірус із Китаю нам не загрожує. Я думаю, що ні. Контроль організований. Якщо будуть виявлені випадки захворювання, значить, їх будуть відправляти на карантин. Якщо візьмуться добре за роботу, то а як так собі спустя рукава, як ми все робимо, то може йде. Мені здається, що ні. Хоча в нас в Україні, ви знаєте, як не завжди воно спрацьовує превентивно працювати. Але є надія на те, що фахівці з Китаю вони убезпечать максимально наших громадян. Щодо результатів аналізів сім'ї Думанських, то вони мають з'явитися уже цими днями. Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.